Тепер про ще одне проблемне питання – це реєстрація бізнесу та реєстрація права власності на земельну ділянку. Так, зараз Міністерством юстиції спрощено реєстрація ведення бізнесу, і це всього-навсього займає 24 години для того, щоб зареєструвати бізнес. Але, на жаль, Державна фіскальна служба так і не внесла зміни до своїх регламентів. І це тягнеться днями для того, щоб завершити процедуру реєстрації бізнесу. В рамках реформи Державної фіскальної служби вже в вересні місяці будуть прийняті відповідні рішення, які за 24 години дадуть можливість остаточно зареєструвати бізнес. Щодо земельних ділянок. Право власності на земельну ділянку надалі реєструється Державним земельним агентством. Можу відзначити, що зараз нічого в питанні спрощення реєстрації права власності на землю не зроблено. І це те завдання, яке Держземагентство повинно виконати до вересня місяця. І невиконання цього завдання тягне за собою персональну відповідальність керівника Держземагентства.